У майстерні «Запоріжжяелектротрансу» кипить робота. Тут одночасно працюють над збиранням двох вагонів власного виробництва. На підприємстві запевняють, ці трамваї суттєво різняться із попередніми моделями. В чому отличие? В чому отличие? Маски совсем другие. Комфорт водителя улучшился практически на 50%, и плюс комфорт пассажиров. Полностью обновлен пластик в этом вагоне. Задача была поставлена, и мы ее сделали в плане того, чтобы улучшить комфорт пассажиров, двинуться дальше по производству, по изготовлению, по технике. Поэтому этот трамвай имеет в основном другую конструкцию. Тележки, естественно, наши. Представники підприємства розповідають, що вже на 70% завершено облаштування першого кузова. Тож незабаром трамвай вийде на випробування під напругою. І вже по тому вагон виведуть на лінію. Проводка проложена, залишилась нам кабіна водителя, електроніку наверх підбросити. Ми вже пантограф поставили. Все, і десь ми в кінці июля виїжджаємо на іспитання. Транспортники зазначають, зараз КП чималу увагу приділяє комфорту, тож поступово увесь комунальний транспорт облаштують системами кондиціонування або охолодження салонів. На всьому транспорті, якщо розібратися, то із 156 одиниць випускаємого транспорту у нас десь вже 60 кондиціонерів стоїть. Було у нас 56, 4 ми поставили і ще ставимо 4 по програмі на автобуси. Одним кондиціонером... Тобто практично половина. Да, практически половина транспорта. Нові трамвайні вагони стануть більш доступними для людей з інвалідністю. Для пасажирів, які мають вади зору чи слуху, дещо нижче змістять електронне табло. Працюватимуть і спеціальні сигнали, а ще салон трамвая стане зручнішим та більш освітленим. Тут лінії світильників. Тут світильники, тут світильники. При відкритті двері теж, так, включатися будуть? Так, два світильника над кожною дверью. Світодіодних. Здесь теж світодіодні ленти. На цій стороні і на той. Модернізують також місце під електроніку та кабіну водія. Здесь буде із такого ж композитного матеріалу, як на потолку, применяється повністю зашит шкаф. Будуть спеціальні дверці для того, щоб обслуговування було. Кабіна у нас намного увеличилась в об'ємі. Буде у нас стояти поворотне сидіння водителя. Програма «Запорізький трамвай» діє в місті останні кілька років і включає в себе закупівлю великих автобусів, оновлення рухомого складу трамваїв та тролейбусів. Міський голова наголосив, завдяки цьому за останні 4 роки у Запоріжжі вдалося оновити майже на 65% трамвайний парк. На підприємстві випустили 10 вагонів власного виробництва та закупили 13 європейських. Ще 6 вагонів капітально відремонтували. «Запоріжжяелектротранс» розвивається, підприємство розвивається, ремонтується. Якщо брати весь парк на сьогоднішній день, це там близько 150 одиниць, які на сьогоднішній день, то з урахуванням того, що в цьому році буде випущено 4 своїх трамваї власного виробництва, 4 буде відремонтовано і 4, будемо так казати, закуплено нових тролейбусів, це 12 одиниць, то можна сказати, що на сьогоднішній день більше десь близько 65% на сьогоднішній день від всього кількості транспортних засобів на сьогоднішній день вже нові, відремонтовані, яким тільки потрібно проходити техобслуговування. Також у рамках програми створюються нові маршрути. Наразі тривають роботи із відновлення дії 12-го трамвая між Шевченківським та Заводським районами. Окрім цього, у планах з'єднати Комунарський та Шевченківський. Вже у вересні має запрацювати і новий тролейбусний маршрут, який сполучить Бородінський мікрорайон із Хортицьким районом. Ми вперше з'єднаємо тролейбусне сполучення Бородінський район, Бородінський, це по вулиці Ладожській, якщо не помиляюсь, далі кільце на Каховській, по щасливій мимо 9-ї лікарні, пішли по Дніпропетровському шосе, далі по вулиці Істоміна і на Бабурку, чи там на Хортицький район. Так буде ходити тролейбус, який буде працювати як на автономному ході, так і з невеликою дистанцією контактної мережі, яку потрібно встановити. Загалом цьогоріч транспортники мають зібрати 4 вагони власного виробництва. Завершити роботи повністю планують у жовтні. Катерина Ганжа, Сергій Чалий, телеканал Z.